Жовто-блакитний символ України прикрашає вхід до Вінницького госпіталю ветеранів війни. Малий герб держави – тризуб – власноруч зварили двоє працівників шпиталю. 156 метрів квадрата 10 у нас пішло. Оце на все на узорі, на кручний квадрат, на основу звіти кругом. Майже два листа металожесті пішло, щоб взяти його зашити. Матеріали на виготовлення тризуба подарували благодійники. Заввишки він 3 метри 62 сантиметри. Майже такий самий розмір і по діагоналі. Тож зварювальники В'ячеслав та Дмитро зізнаються, награлись з ним добряче. Спочатку ми поділили цей тризуб на сегменти, на які ви намалювали на столі. Потім з квадрату вигнули це все в розмір. Добавили полоси для жорсткості. І з цієї сторони, як ви бачите, теж закрутили квадрат. Він має тут такий декоративний вигляд. От. Ну і, звичайно, ці от елементи ковані. Ці кінчики всі вручну відтягувались, відклепувались. Саме найскладніше в цій роботі – це було виставити основу на столі і викинути всі діагоналі. Дати повністю всі прихватки, тому що хто розуміється в сварочному ділі, скажімо, посім, да, то знає, що якщо все підряд утворити, його, да, воно його покрути вертольотами. Аби встигнути встановити малий герб до дощів, хлопці 2 тижні працювали понаднормово. Ну тепер подивіться, як красиво зараз це жовто гаряче таке листя разом з голубим небом, в унісон дивиться з нашим гербом. Встановлювати тризуб довелося усією дружньою родиною шпиталю, адже конструкція має солідну вагу. До 20 людських рук ледь подужали. Тут вага 400 кілограмів, якби це, можна сказати, що це якісь серйозні монтажні роботи. Тому заучаствувало тут багато людей в підйомі. Тобто руками це все підняли своїми силами і справились з цим завданням. Ідея такої прикраси виникла у начальника госпіталю Валерія Бабійчука. Каже, від початку воєнних подій у державі колектив не залишався осторонь. Збирали гроші, відправляли речі в зону АТО. Вирішили ще й таким чином висловити свій патріотизм. На наших пацієнтів, я думаю, це теж буде мати вплив, тому що ці люди, які це наші батьки, які у нас лежать, вони практично, ну, завоювали, щоб ми жили в мирі. А сьогодні якраз неспокійний час, і тому я думаю, що кожен з нас переживає, що далі буде, як воно буде розвиватися. Тепер у шпиталі сподіваються, що тризуб попаде до Книги рекордів України. Вже навіть відправили туди його фотографії. А поряд на галявині – земна куля. На ній позначена одна єдина країна. В патріотичні кольори розмальована територія України разом із півостровом Крим. А збоку надпис «За мир на землі». Незабаром на патріотичній галявині з'явиться ще й клумба з символікою України. У розробці і національний прапор. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».